Лото Кінг. Сміливість дарувати емоції. Часом Путін, який, як повідомляв днями Піскові неодноразово, каже, так багато в нього роботи, так багато, що він просто таки переїхав і мало чи не живе і ночує і в своїй квартирі біля свого офісу і в своєму кабінеті. І от Путін свого улюбленого пропагандиста, не до журналіста, чи хто він йому взагалі є, що йому і поради дає, і в спортзал ходити, підкачатися, а той сумлінно виконує. І дивні стосунки. От він його, власне, взяв і провів через їдальню до свого основного кабінету, щоб, напевно, показати пачці Зарубіну, як він невтомно працює. Давайте разом подивимося, як це виглядало, що там в кабінеті у агресора, і обов'язково прокоментуємо. Сюда. В рабочий кабинет. Могут попасть, может быть, какие-то поделки ваших внуков, что они вам дарят. Могут ли они вам сюда позвонить и дозвониться? Дозвониться могут, они дозваниваются. Кое-что они мне дарят, это у меня есть, но не в рабочем кабинете, а, скажем, в комнате отдыха. Часто дают с ними пообщаться или совсем редко? Редко, но я с ними общаюсь, конечно. Мы каждый раз, когда вы находимся в этом кабинете, видим, как вы выходите вот из этой вроде двери. А это что-то секретное какое-то помещение? Нет, там столовая, комната отдыха. И еще один кабинет, где я работаю с документами. А можно увидеть, что там находится? Да, пожалуйста. Но я предупреждаю вас, я не готовил там ничего, поэтому там все это такое. Рабочая атмосфера. Пальто ваше, да, здесь? Это портрет моего отца, как он служил в Севастополе, на флоте, на подводном флоте. Второй малый кабинет, где я с документами работаю. Вы здесь, наверное, первый. Да. Из тех, кто это показывает, да, точно. Тот-то кабинет, он на виду, там я правда, провожу рабочие встречи, а здесь в основном с документами работаю. Потому что я иногда заканчиваю достаточно поздно. Во сколько? Ну, полвторого, в два ночи. Часто тут ночуете? Всегда, почти. Всегда? Да. Ну, почнемо. Перше, я не знаю, чому так радіє Дімка Пісков, вусатий прес-секретар Путіна, тому що, ну, хіба він не розуміє, що скоро з цього кабінету він опиниться десь на лаві підсудних в найкращому випадку, але тішиться. Каже Путін, хтось йому телефонує. Хто? Ну, телефонували йому там ще колись якісь Макрони, Шольци, намагалися знайти мир в його очах чи словах, але вже очевидно, що полковнику ніхто не пише, та Путіну ніхто не телефонує. Але він на це, певно, сподівається. Каже, Зарубіну, ви тут перші. Та хто ж туди ще прийде взагалі? Тож можна раз прийти і вже більше не вийти. Зачинені двері якісь є. Каже, що там їдальня, може там просто і вбиральня, бо враховуючи, як Путін боїться українського контрнаступу, вона скоро йому часто знадобиться. Прикметно, подивимося, що ж там де розташовано. От, наприклад, на задньому плані серед статуеток, якихось незрозумілих коробок, інших картин, видно, що стоїть портрет батька Путіна. Стоїть він чомусь на підлозі в кутку. Так гідне. Гідне місце, власне кажучи. Ну, як такого виховали, то де ж його ще поставити, та й... Хіба батьки – це якась порада Путіну, ми бачимо, як його виховали, яким він виріс, то там і знайшов, дивно взагалі поставив. Ну, може, десь завалялося з молодих років, до речі, не виключаю, що його батько з Гітлером співпрацював. Ну, власне кажучи, генетика на ліцо, хоча там уже генетики не видно через ботокс, але і поваги не видно, Путін нікого не поважає, крім себе. Ну, що ж, просто один з батьків можна й туди поставити. Але зато майже на весь путінський зріст висить хто? Петро І, той, який радник Путіна, пам'ятаєте, в нього є три радники. Петро І, Іван Грозний і Катерина ІІ. Про це, принаймні, навіть говорила його коняча морда Лавров. І от, власне, вочевидь, перед тим, як заснути до другої ночі працюючи, то цей недофюрер підходить до портрета, молиться, радиться, або що він там від нього чує, що він робить. Напевно, це його улюблений батько, і не номер два, а номер один. Ну, от які радники, такі кроки.